та цивільний корпус «Азов». Запросили вас всіх і всіх, хто ще підійде, до погруддя Тараса Шевченка, щоб відзначити велике свято – День Соборності України. Воно з'явилося в календарі завдяки споконвічному прагненню нашого народу жити в єдиній унітарній державі з колоритними історичними областями, але територіями без відокремлених автономних утворень. Саме тому 22 січня 1919 року було підписано документ, який заклав підвалини Соборності України. На Софіївській площі у Києві за присутності великої кількості народу було підписано акт злуки між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! У 1919 році, коли війська проходили по Софіївській площі, коли урочисто ставилися підписи на надзвичайному важливості документі, лунав дзвін з Мазепінської дзвіниці і Софії Київської. Священники-патріоти благословили об'єднання українських земель. Слово до вас мають настоятель Білоцерківського храму Покрови Божої Матері Української Православної Церкви Київського Патріархату отець Микола Гопайнич і священник Української Греко-Католицької Церкви отець Ігор Гріщенко. Надзвичайно велике свято сьогодні вшановує наша багатостраждальна Україна. Скільки разів не намагалися раніше об'єднати нашу країну одну єдину велику сім'ю. Але завжди був той ворог, який хотів роз'єднати. І сьогодні ми з вами побачили і бачимо у вічі того ворога, який хоче, щоб називали ми його братами, хоче, щоб ми молилися і називали його своїм батьком і споконвічним нащадком нашої країни. Ніхто ніколи не може перемогти Бога і Божу справедливість. Наша Україна ніколи не засихала на чужі землі. Ми завжди захищали і захищаємо тільки своє рідне, свою рідну неньку Україну. І дав Бог, що, незважаючи на ці всі важкі століття, які роз'єднували нашу країну, сьогодні ми з вами живемо в одній, єдиній, соборній, незалежній і вільній Україні. Сьогодні згадується, скільки багато колись козаків віддали своє життя за нашу країну. Тих героїв під Крутами, які поклали своє життя. Ті невинно убієнні в часи Великого Голодомору. Ті заслані в Сибір і розстріляні за вказівкою із Московського Кремля, і священники нашої церкви, і ті люди, які відстоювали свою незалежність. І навіть сьогодні, у 21 столітті, коли знову намагаються зламати український дух. Прошу вас приєднатися до спільної молитви, автором якої є наш патріарх Київської всієї Росії України Філарет. Господу помолимось, Господи помилуй. Ти бачиш непримиренність між протидійними силами, неправда породила в нас насилля, страждання невинних людей і кров. Ти ж милостивий Господь, що не до кінця гнівуєшся, дивлячись на наші віковічні великі страждання, голодомор, гоніння на церкву, заслоняє катування ще більше, на велике терпіння нашого народу, бо ми всі в стражданнях і в неволі не втрачали віру в Тебе, єдиного істинного Бога. Ти змилувався над нами і дарував нам свободу і державу. Дякуємо Тобі за милосердя Твоє, бо Тобі належить усе милувати і спасати, Боже наш. І Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, він нині повсякчас і навіки віки. Страждається. Якщо я скажу те, що у світі, те, що твориться у світі,
світі багато чого є пов'язано і поєднано одно із одним, то напевно ви будете згідні, що так воно і є. І якщо глянути на бажання нашого народу бути єдиним, то воно завжди супроводжувалося такими чинниками, як мир, злагода, як формування і збереження наших духовних традицій, які, зокрема, передавалися і ще поки що передаються через, зокрема, наші сім'ї, через наші родини. І те, що ми хочемо єдності, це не є щось, що ми штучно бажаємо витворювати у нашому житті. Абсолютно ні. Це наше природнє право. Наше природнє право насправді бути єдиними. Слава нашій Україні, слава нашому триєдиному Богові, Христос рождається. Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, хто вдасться до Тебе з проханнями, тому ласку свою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на зісланнях у в'язницях, на тяжких роботах поневідяються і терплять. За вдовиць, сиріт, каліг, за немічних, за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Як ми бачимо, намагання об'єднатися українцям призводить до збройної агресії. І зараз з нами на площі є вояки 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка формується в Білій Церкві, яким скоро вирушати на передову. Багато хто з них має бойовий досвід. І я запрошую до слова підполковника Болькіна Олександра Григоровича. Не випадково Україна так дратує Російську імперію. Тому що так склалося історично, що саме Україна буде могильщиком цієї імперії. Сьогодні нам говорять, треба йти вперед, треба брати Донбас за 2 тижні, за 2 дні. Нічого не зміниться, ми будемо стояти біля кордону, напроти нас буде стояти така сама армія. Тому в нас інша мета. Ми маємо знищити російський імперіалізм, щоб його не було. І історично доказано, що ми переможемо. Візьмемо Другу світову війну. Хто воював? Армія Вермахта, воювала армія Радянського Союзу, воювала УПА. Де зараз той Третій Рейх? Немає. Де зараз той Радянський Союз? Там само, де скоро буде Російська імперія. Де зараз Україна? Вона тут є, вона була і вона буде. І ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую, друзі! У 2016 році виповнюється 25 років відновлення української незалежності. Довго це чи короткий термін? Чи достатній це термін, щоб утвердити незалежність? Начебто й так. Але це тільки у тому випадку, якщо у владу приходять патріоти, які думають про розквіт держави. Як ми знаємо, революція перемогла. Тому що правда завжди ламає силу. Нас не вдалося втопити в крові і брехні. А тому що на вістрі революції завжди стояло чисте покоління. Покоління молоді. Сьогодні до вас звернуться директори молодіжного волонтерського клубу «Тако». Можливо, знову загремлять гармати. І танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать і журитись мати. Коли сини йтимуть на війну, і хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийнять на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні, молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут ні треба ні страху, ні ниття. Живе лиш той, в
хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Тримайтесь, братики, ми з вами. У цей страшний болючий час ви стали нам захисниками. Ми молимо щиро за вас. Вертайтесь, ріднесенькі, живими. Хай янголи вас захищають. Своїми крилами святими від куль ворожих закривають. Молитва матерів країни стане ворогам стіною. Вертайтесь, рідні, до родини. Вертайтесь мирною порою. Не хочемо війни страшної. Не треба чорних нам могил. Не треба люті нам чужої. Нехай на світі буде мир. Не сміють наших убивати. Вся Україна прокляне. Тримайтесь, дорогі солдати. Їх божа кара не мине. У 2011 році молода просвіта відродила традицію формування живих ланцюгів. Тоді до пам'ятника Шевченка на це місце прийшло близько 30 чоловік. З кожним роком нас ставало все більше. Минулого року в ланцюг єднання стало понад 500 чоловік. На жаль, сьогодні нас знову поменшало. Хтось із свідомих патріотів поїхав захищати Україну на схід. Хтось хворіє, хтось у волонтерських поїздках. Але наша сотня, яка зібралася тут, має показати, що Біла Церква залишається глибоко патріотичним містом. І зараз я пропоную, ми покладемо квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Смерть ворога! Смерть ворога! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава воїнам АТО! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Вмирають вороги! Героям небесні сотні крик! Слава! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Закінчуємо всі наші урочисті заходи тут, тому що завдяки цим людям, не тільки героям Небесної Сотні, але і героям російсько-української війни, я ніколи не називаю її АТО. Ми маємо право існувати, ми живемо на цій землі, і російський чобіт не топче святу українську землю. Я прошу отця Миколая. Ти Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю
повсякчас і навіки віків. Амінь.